Отримали абсолютно нову, абсолютно іншу, дуже сучасну європейську зону. Отримали припідняті пішохідні переходи, на яких, в принципі, не можна швидко їздити, що забезпечує безпеку наших пішоходів. Встановлені також антипаркувальні стовпчики, щоб не могли машини заїжджати, паркуватися на пішохідну зону. Маємо острівці зелені, які будуть засіяні травичкою і також надаватиме дещо свіжості, дещо просторовості тій звичайній стоянці. І маємо якісне двошарове покриття з асфальтобетону,